вас в ефірі «Столиця», Київ. З нами Андрій Ковальський. Отже, Андрію, як голосувала сьогодні зранку «Столиця»? Доброго ранку, Петре. Так, парламентські вибори розпочалися. Ми знаходимося в центрі Києва. І це особлива дільниця, мені так здається, тому що вона знаходиться буквально за 50, ну, можливо, 100 метрів від вулиці Інститутської. Саме від того місця, де цієї зими розпочиналися і відбувалися дуже драматичні події. А повертаючись до цих виборів, ми знаходимося на великій дільниці. Сьогодні вранці вона відкрилася вчасно, без жодних ексцесів. У присутності спостерігачів і всіх членів комісії відкрили сейф, дістали всі 1816 бюлетенів, і жодних проблем не було. Нагадаю, що на цих виборах буде всього два бюлетені, 29 партій в одному бюлетені і мажоритарники в іншому бюлетені. І це вдвічі менше, ніж було на виборах у травні. Тому через це, очікують на дільницях, не буде жодних черг, не буде жодних проблем, і вибори закінчаються вчасно о 8 вечора. Дільниця відкрилася вчасно. Порушень немає ніяких, ну, окрім того, що я бачу зранку велике пожвавлення народу, які приходять і починають голосувати. Ви бачите, що біля столів виборці вже і столи не пустують. Я думаю, що на цих виборах буде те ж саме така явка, як і на попередніх, або, напевно, ще й більше. Вибори тривають всього годину, але буквально з перших хвилин ми справді бачили пожвавлення біля дверей виборчої дільниці. Люди підтягуються, люди приходять голосувати з самого ранку. Їх не злякало навіть те, що перевели стрілки годинників вранці. Таких черг, як у Львові, не було, принаймні на нашій дільниці. Не лякає те, що в Києві доволі прохолодно сьогодні, хоча й сонячно. І люди йдуть і голосують. Ми за цю годину нарахували вже близько 50, можливо, навіть 60 людей, які прийшли проголосувати. У всіх свої мотиви. Всі приходять і голосують, і довго, що я помітив, довго не затримуються у кабінках. Це, можливо, свідчить про те, що люди приходять, знаючи, за кого віддадуть свій голос, і знають, наскільки ці вибори важливі для нашої країни. Моя свідомість не дозволяє мені не голосувати, тому що зараз йде рішення за нашу країну, ми маємо жити якось гарніше, і я маю проголосувати. На виборчих дільницях доволі багато спостерігачів. Це пов'язано з тим, що кожен суб'єкт права, виборчого права, має на право на свого представника, і багато представників є з-за кордону. На нашій дільниці ми зустріли представників польського сейму. Вони приїхали сюди спостерігати і передавати, можливо, навіть свій досвід. У Польщі вже 25 років демократія. Ми приїхали, щоб підтримати українців. Я була в Україні у 2008-му, зокрема у Донецьку та Маріуполі. Те, що зараз відбувається на сході України, жахливо. Ми бажаємо, щоб в Україні був мир та спокій. Сьогоднішній день, день виборів, дуже важливий для подальшої долі вашої країни. І ми підтримуємо українців. Ну що ж, вибори в Києві тривають, люди приходять, голосують, і на найближчі години очікують пік ранкового голосування, тож не боріться, приходьте голосувати, а ми будемо далі слідкувати за виборами на київських дільницях. Петре? З нами був Андрій Ковальський, ми залишаємося з ним на зв'язку.